продовжуємо і поговоримо зараз про щось надзвичайне. Як ти думаєш, про що би ми таке надзвичайне з тобою поговорили? Я надзвичайно схвильований. Чому? І важко мені навіть здогадатися, про що ж ми можемо таке говорити, надзвичайне. Кілька разів сказавши слово «надзвичайне», ми підводимо до того, що в нас сьогодні надзвичайний гість Світлана Бабушкіна. Доброго ранку. Прес-секретар, тимчасово виконуючий обов'язки прес-секретаря управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ура! Доброго ранку. Доброго ранку. Отож, що такого надзвичайного може чекати натуристів, мандрівників в горах зараз такий період, то ніби весна мала би бути, правда? Так. Але якось вона ще не є. Пані Світлано, чого остерігатися і як поводитися куди так, щоб нічого страшного не трапилося в нашому житті? Ну, взагалі, щоб бути в безпеці, потрібно всюди, де б ти не знаходився, пам'ятати елементарні правила безпеки життєдіяльності, ну і їх ретельно виконувати. Які? Де б ти не знаходився, чи це вдома, чи в побуті, чи під час відпочинку, чи в лісі, чи десь в гірській місцевості. Зокрема, саме в цей такий весняно-зимовий період, так? Вже за календарем весна, але в горах ще є багато снігу, і тому треба бути обережним. Громадянам, які збираються в подорож такими помилуватися гірськими краєвидами, особливо в цей період, варто бути обережними. Перед своїм сходженням на одну із гір, яку планують, потрібно зареєструватися в гірських пошуково-рятувальних відділеннях. Таких відділень на території області я не знала, чесно кажучи. Є 8 відділень. Туристи мають можливість звернутися до рятувальників. Рятувальники розкажуть їм, якщо туристи не ознайомлені до цього, які очікуються найближчим часом погодні умови. Розкажуть, можливо, якийсь коротший, безпечний маршрут слідування в горах. Звичайно, обміняються контактними телефонами. І якщо що, то що? Так, у разі загрози життя і здоров'я людей, звичайно, туристи завжди можуть розраховувати на своєчасну, оперативну, кваліфіковану допомогу рятувальників. Телефонувати за номером 101 так само можна, 112, ну і тих номери тих телефонів, в яких відділеннях реєструвались. І існує така практика. На горі Піп-Іван у нас вже функціонує гірський пошуково-рятувальний пункт. І є в нас спеціальна сторінка в соцмережі Facebook. Туристи реєструються як перед походом в гори, так і після сходження з гір. От, рятувальники спілкуються з ними, коли приходять туристи, піднімаються на гору Піп-Іван. Це є найвища високогірна державна установа в нашій країні, де цілодобово здійснюють чергування гірські рятувальники. І дуже багато туристів відвідує наш край, милуються краєвидами Карпат. От, і всі хочуть відвідати саме гору Піп-Іван. Але хоча б хтось реєструється в рятувальників перед тим, як іти в гори? От в мене дуже багато друзів, які люблять в такий період підкорювати наші карпатські вершини. Що? Ну, щось я не чула, щоб вони звертались вони перед тим. Вже потім, коли щось трапляється, то вони вже телефонують. Але от щоб застрахувати себе в такий спосіб, не знаю такої практики. Є в нас така практика, існує вже віддавно. Так? Люди туристи активно користуються. Активно неї, так? Користуються. В соцмережі завжди оновлюється інформація стосовно погодних умов, які там очікуються, і чи безпечне якраз подорож на Піп-Іван в окремі періоди. Так. І туристи реєструються, обмінюються контактами, я ще раз повторюсь. І коли вже повертаються з гори, то вони теж телефонують рятувальникам і кажуть, що з ними все добре, вони безпечно зійшли. І от і вже така відбувається співпраця. Коли останній раз рятували когось? 21 березня саме до рятувальників на горі Піп-Іван надійшло повідомлення, що група туристів, двоє чоловік, це молоді люди, один чоловік з Польщі і дівчина іспанка за походженням. Так, здійснювали. Так, ну так, опізнають всі гори в різні, в різних країнах і саме вирішили собі помандрувати такими до Карпатами. Нас. Так. І вони здійснювали сходження на гору Піп-Іван. Піднімались вони, приїхали собі якраз на Верховинщину, здійснювали підйом
одного дня десь піднялись на гору Смотрич, заночували там на полонині Смотрич. В такій колибі це такі будинки дерев'яні, пристосовані для ночівлі людей. То вони цю ніч першу переночували в горах, потім продовжили сходження, піднялись на гору Піпіван, поспілкувалися з рятувальниками. Теж молодці, такі романтична така подорож їхня була. Молоді люди, так. Але ви так з перчинкою говорите, зараз події будуть розвиватися інакше, я відчуваю. От, коли ці молоді люди поспілкувалися з рятувальниками, вони мали продовжувати сходження якраз вже з гори, повертатись додому. Але в той час це була обідня пора доби, і дуже погані погодні умови якраз становились, було дуже туман на вулиці, і вони сходили, але заблукали, трошки втратили орієнтування, так, і щоб трошки, можливо, піддались паніці, ну, але щоб безпечно вже далі проходити своє сходження, вони зорієнтувались своєчасно, зателефонували до рятувальників. І вже буквально за годину рятувальники їх знайшли цілими неушкодженими. Цих людей провели до полонини Смотрич. Знову ж таки, вони в цій колибі заночували, як називають в народі. Так, але вже спільно з рятувальниками, тому що це була... Романтики вже не було. Так, вже не було в них романтики, тому що це була така вже пізня пора, вже темно, і їх небезпечно було вже супроводжувати, оскільки такі погодні умови несприятливі для походу. І наступного ранку рятувальники їх вже супроводили до села Дземброня Верховинського району. А як рятувальники їх знайшли? Ці туристи повідомили свої координати, де вони знаходяться. Але ж вони заблукали. Ну, заблукали, але координати мали, вони скористалися. Координати там прямо градуси, широта, довгота. Так, так. Вони якраз повідомили, рятувальникам легше було їх знаходити, але вони знали, що куди вони могли, яким маршрутом сходити вниз з гори Піпіван. Так. Рятувальники в нас, ті, що чергують якраз саме на горі Піпіван і будь-які в інших відділеннях, вони так само обстежують всі туристичні маршрути, щоб у випадку якоїсь ситуації оперативно надати допомогу тим, хто її потребує. Ви щось принесли з собою до уваги туристів, більше нічого не бачу, що там написано. То якісь такі, не знаю, заміточки, пам'ятки, так. Так, то є такі пам'ятки, які розповсюджуються і в пошуково-рятувальних пунктах, і нами під час проведення роз'яснювальної роботи в населених пунктах області, в таких загальноосвітніх навчальних закладах. Тобто розповідаємо, де можна зареєструватися перед тим, як вирушити в похід. Але щоб він був безпечним, то потрібно дотримуватись всіх порад рятувальників. Якщо це група збирається в похід в гори, то обов'язково повинні рятувальники здійснювати їхній супровід на випадок якоїсь ситуації, щоб могли надати своєчасну допомогу. Ну що ж, дякуємо за те, що надаєте своєчасну допомогу і за таку корисну інформацію. Я сподіваюся, мені ще цікаво, якою мовою спілкувалися рятувальники з поляком і з іспанкою. Ви знаєте, дуже легке спілкування видалося. Ми багато чого зрозумілим стає. Коли подивишся в очі, переляк. В стресових ситуаціях? Так, в стресових ситуаціях тут знання мови не потрібно. А, ну ж польська. Польська така схожа до нашої багато. До речі, турист... Коли люди хвилюються. Турист каже, що вивчав колись російську мову, і тому йому багато знайомих і наших слів. Так, але нам було зрозуміти легко їх польською мовою. Іспанку важче, звичайно, бо не всі такі обізнані з іноземними мовами. Так, тим більше іспанський. От, так що все обійшлося, туристи задоволені, сказали, що приїдуть весною ще. Так, мають наміри ще відвідати весняні вже Карпати без снігу. Без снігу так. Це вже безпечніше і легше звучить. Ну що ж, приємних та романтичних нам усім подорожей.